щоб всі засоби масової інформації, як рівненські, так надалі нас буде прес-конференція і в Києві на центральних каналах, щоб нас підтримували, щоб ця вся ситуація вона не замовчувалася і щоб всі винні понесли відповідальність. Ну що ж, почну з самого початку. Я прибула на збір в Черкаси. Це останній збір. Ну, перше, я відібралася на чемпіонат світу до Лондона. Зараз я є лідером європейського сезону, звичайно, що лідером в Україні на 400 метрів. Останній етап підготовки до чемпіонату світу в мене мав проходити в Черкасах. Я приїхала на всеукраїнський збір своїм тренером для того, щоб провести останній тиждень перед вилітом в Лондон там. В середу, після тренування, до мене пішла головний тренер по спринту Ольховникова Ірина Володимирівна і дала мені телефон, і в телефонному режимі я мала розмову з держтренером Бердишником Вячеславом Григоровичем, який мені розказав не дуже неприємну для мене новину. Його слова були такі, що прийшла на мене якийсь лист, невідомий. Прийшов на мене лист з підозр, де вказується те, що є підозра на певні маніпуляції, тобто на вживання допінгу. Зазначу, що до сих пір цього листа на пошті в мене немає. Коли приходять такі ситуації, тобто перш за все це повідомляють спортсмена, далі повідомляють його менеджера, далі узнає про це федерація. Така ситуація стала зі мною і з Лесією Пух. Ми з нею працюємо з одним менеджером. Не в нашого Айвара Каратама менеджера немає цього повідомлення. До сих пір в мене немає цього повідомлення на пошті. Мій лист пішов тільки на федерацію. Тобто це вже перше порушення. Далі. Далі, звичайно, що я зв'язалася з допомогою свого тренера, ми зв'язалися з юристами спортивними і обмалювали всю нашу ситуацію. І до сих пір юристи, які працюють на дуже високому рівні, вони, чесно кажучи, в шоці з цієї ситуації, тому що, кажуть, прецедентів таких не було. І це, що зараз робиться, це просто безпреділ. Просто по-іншому це назвати неможливо. Розказую взагалі про цей лист і що там прийшло. Є взагалі дві асоціації всесвітніх, які можуть, які мають право відстороняти спортсмена. Це ВАДА, Всесвітня антидопінгова агенція, і ІАФ. Як для мене пізніше пояснили, що зараз відкривається зовсім новий підрозділ від ІАФО, який починає розробляти якусь певну нову систему перевірки наших аналізів на вміст там заборонених препаратів. На даний момент існує лише дві офіційно признані системи матриці, як це у нас називається, за допомогою яких можуть визначати вміст допінгу в або в сечі, або в крові спортсмена. Цей третій метод, він зараз офіційно, він не визнаний не ВАДою, не ІАФом. Тобто нас вішають, нас хочуть судити по якихось законів, по законах, яких в принципі ще не існує. А також ми, звичайно, що подивилися абсолютно всю інформацію в інтернеті, на сайтах ВАД, на сайтах ІАФ. Тобто ці учені, які зараз розробляються даний третій метод, вони самі наголошують на тому, що цей метод ще він є недосконалий, ці матриці можуть вони містять величезні похибки і через це він офіційно не признаний. Тобто по цьому методу не мають право давати якісь там певні відсторонення чи дискваліфікації і так далі. Тобто, ще немає взагалі ні закону, ні методик. Цей метод просто зараз розробляють.